Зібрав найбільшу колекцію Кашкаїв у місті Вінниця. Чергове оновлення Nissan Qashqai 2011 року. Випуска, не битий, не фарбований, абсолютний оригінал, 2 комплекта дисків. Літо-зима, 18 босешні на літі 22 року, 204 тисячі підтвердженого пробігу, єдиний власник салону, техогляди, вся сервісна книга, камера заднього огляду, шкіряне кермо, панорама, двохзонний, клімат-контроль. Збережений домашній автомобіль з Німеччини від єдиного власника. Тут комплект гуми на дисках зимової гарної. Салон чистенький, збережений. Всі автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, Василенка, 21, навпроти податкової. Станом на сьогодні маємо 8 Кашкаїв, 1,6 бензин. В дорозі ще 4. Якщо ви шукаєте, запрошуємо до нас.